Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. О 12-й годині розпочнеться дводенний навчальний семінар-змагання з каякінгу «Той, що греблю рве». Він відбудеться на річці Серед в парку Топільче у Тернополі. На змаганнях будуть представлені категорії каяк, сап і рафт. Участь у змаганнях безкоштовна, повідомив організатор змагань Владислав Чистий. Зможуть взяти участь як і початківці, так і бувалі. Буде проводитись інструктаж обов'язково. Якби зможете спробувати себе в чомусь новому. Каяк – це такий поліетиленовий човен, приблизної довжини там, до 3 метрів, такий для білої води, якби класичний для екстремальних гірських сплавів. На ньому будуть змагання. Будуть змагання на сап-дошці, це така дошка, на якій можна стояти, ну і веслувати, якби стоячи. Так вона і розшифровується – stand-up paddling board. Так, і будуть змагання на рафті, це такий великий надувний човен, на якому сплавляються на гірських річках і не тільки на гірських. Планується приблизно 30 учасників. Якби кожного року до нас приїжджають якби люди із інших міст навіть, але можуть якби приєднатися новачки. 20 тернополян віком від 12 до 18 років візьмуть участь у спелеовишколі «Канга» у печері Млинки, що біля села Залісся Борщівського району. Під час вишколу учасників навчатимуть медичної підготовки та як орієнтуватися у печерах. Захід організовує тернопільський «Пласт», повідомив керівник програми Дмитро Зарихта. Вишкіл на 2 дні, з суботи до неділі, буде проводитися в печері Млинки, розраховуємо на 20 учасників. Це буде молодь, діти від 12 до 18 років, і вони протягом вишколу зможуть здобути навички і здобути пластову вмілість спелеотуризм. Буде теоретична частина, її будемо проводити ми як організатори, так само інструктори, провідники в печерах від турклубу «Тернопіль». І, власне, практична частина, тобто прогулянка по печері, екскурсія і отримання навичок першої медичної допомоги в печерах і орієнтування під землею. Сьогодні на Тернопільщині очікують дощ із мокрим снігом і пориви вітру. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Більше про погоду вона розповість далі. Будуть проходити атмосферні фронти, тому погода буде хмарною, з проясненнями, часом дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер західного напрямку доволі таки міцний. Середня швидкість його 9-14 метрів за секунду. Пориви 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень очікується сильний вітер 25-28 метрів за секунду. Температурні показники нічні становитимуть 0,5 градусів тепла, денні 6-11 тепла. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.